Здравствуйте, шановні глядачі! Сьогодні я хочу продовжити цю ж саму розмову про людей похилого віку. З вами я, дідусь Хохол. Виникло в мене таке запитання до вас. Скажіть мені, як ви думаєте, чи є хтось, хто в нас в Україні любить пенсіонерів? В інших країнах я знаю, там на Заході, тих, що пенсіонери, люди, яких люблять володарі кафе, там, ресторанчиків, отих турпоходів, туристичних всяких агентств. Там точно люблять їх, бо вони ходять, п'ють там кофе, відпочивають. І тому їх люблять пенсіонерів на Заході. А от у нас в Україні хазяїни оцих кафе, барів, мабуть, їх пенсіонерів не люблять, бо їх фактично в наших кафе, барах, ресторанах, фактично пенсіонерів не було. Єдине, влада, мабуть, любить пенсіонерів, бо вони не створюють ніяких проблем для влади. Пенсійний фонд, виплатив пенсію, там де ще підманув трошки цього пенсіонера, неправильно йому нарахував, та якісь зиски з цього є. От як ви думаєте, чи люблять пенсіонерів і хто любить пенсіонерів у нас в Україні? От я вже трішки нібито озвучив, що я думаю. Мошенники, наприклад, люди, які хочуть чи по телефону, чи там ще якимсь шляхом відібрати гроші. Вони, мабуть, люблять пенсіонерів, бо в них легше їх відібрати. Там позвонив на... Оце говорить про те, що ми, пенсіонери, трішки ніби розумово відстаємо від отих поколінь, які зараз працюють. Ще хто? Діти наші. Один мені тут відповідь дав пенсіонер такий же, каже, все залежить від того, який розмір у тебе твоєї пенсії. То й діти будуть любити. Але це так. Є якась тут доля істини в цьому, що пенсіонерів любити треба чи не любити. Я ж не про це хочу сказати, а про те, що ми, пенсіонери, повинні бути активними і звертати на себе увагу отих поколінь, які ще до нашого віку не дожили. Повинно бути якийсь зв'язок між поколіннями. От внучка, якщо дійсно, вона розуміє, що дід може там щось зі своєї пенсії там підкинути деньжат, а от їхні батьки, це любов чи це так, взаємоповага та обов'язок? Якщо ми будемо проявляти якусь активність, звертати на себе увагу, якось
пробувати бути розумнішими. А то дивися, от чому, наприклад, президент не взяв свого батька у радники, а якогось там Арестовича? Це що? Батько для нього не авторитет. А треба, щоб він яскравий був, звертав увагу своїх дітей на оце. І організовувався такий зв'язок між поколіннями. І в цьому повинні більш активними бути якраз ми, люди похилого віку, якимсь чином не діти, не казати, що ти на мене там увагу не звертаєш, а звертати на них, погратись із дітьми у пісочниці. Для мене, діда, це не зазорно. І дитина мене тоді вважає, якщо я з ним граюся і в футбол, і в пісочниці граюся, і ще в чомусь, то я для нього гарний дідусь, а котрий сидить та роздає вказівки, він втрачає зв'язок між поколіннями. Дітей, яких ми виростили, вже ж, звичайно, зараз налагодити контакт, уже він із дитинства закладений, і його змінити неможливо. Будь ласка, ставте лайки, подобайки, підписуйтесь, коментуйте і продовжуємо далі. Значить, ми дійшли до висновку, що нам, пенсіонерам, людям похилого віку, потрібно проявляти якусь активність, щоб показати дітям, внукам, отим от поколінням, що ми про них якось думаємо, а як же мені проявити ту активність? Це що? Мені потрібно робити якісь такі неординарні поступки. Ну, наприклад, зібралися ми із бабусями з свого дому, котрим по 70 років, і пішли у нічний клуб на посиденьки. Питання, нас у той клуб пустять чи не пустять, але ми вчинок такий зробимо, підемо, а там уже як піде. Діти, мабуть, звернуть увагу на те, що роблять їх батьки. Таким чином, якийсь зв'язок між поколіннями у нас буде. Не просто сидіти, склавши руки, як ото я раніше кажу. Чи може мені треба одягтись у таку якусь одежу, як ото ЛГБТ, та пройтися по місту? Напишіть мені, будь ласка, про це. От я думаю, що так, треба якісь робити неординарні вчинки, щоб діти, внуки і інші звертали на нас свою увагу. Чи правильно я це думаю, чи ні? І це буде прояв тої активності від нас, людей похилого віку. Можливо, тоді і ми якось заслужимо, що нас будуть брати у радники, щось запитувати в нас, хоча б нашу думку. Справа не в тому, щоб там її використати, цю думку, але спитали, і вже якось нам спокійніше. Ми відчуваємо приплив енергетики, що ми комусь потрібні. Оцього нам потрібно. Пенсіонерам, любові, звичайно, своїх дітей, родичів. Я оце виступаю перед вами.
Це якраз і є мій отой неординарний вчинок, яким я пробую вести між поколіннями якийсь діалог. Правильно це я думаю, чи неправильно? З вами був дідусь Хохол. Мабуть, уже на цьому потрібно закінчувати, бо я дійду до того наступним разом. В такому ж тоні ми поговоримо про інше. Про те, чи правильно ми виховуємо своїх дітей. Бо дивлюсь я на те, що зараз оті от двієшники, які в школі, зло якось перемагає оте добро, що ми виховуємо своїх дітей добрими, лагідними, там, гарними, щоб вони там збирали макулатуру, металолом здавали. А виходить, може, треба виховувати отих злодіїв, грабіжників, і вони будуть щасливіші у майбутньому житті. Це таке питання виникло. На цьому все. Бувайте здорові, про це поговоримо пізніше. І дякую вам за увагу.